Уряд чітко зазначає те, що нам необхідно прийняти збалансований бюджет. Ми виступаємо за скорочення видатків державного бюджету. І це повинна бути спільна політична відповідальність як уряду, так і парламентської коаліції. Тому що при проведенні скорочення бюджетних видатків, як прем'єр-міністр, я ніколи не піду на те, щоб це скорочення стосувалося скорочення соціальних стандартів. Оптимізація витрат державного бюджету і покращення управління коштами – це те, про що ми готові вести саму широку публічну дискусію. І виключно наслідком прийняття збалансованого бюджету повинна бути прийнята так само податкова реформа, яка відповідає принципам збалансованості державного бюджету і яка відповідає принципам залучення підприємців до економічного розвитку, спрощення адміністрування податків і запровадження для українських підприємців системи, яка стимулює розвиток економіки. Тому наша позиція полягає виключно в збалансованому, прорахованому підході і окремо наголошую на тому, що проєкт державного бюджету і податкова реформа повинні відповідати плану реформ, який схвалений урядом, підписаний президентом та прем'єр-міністром в рамках нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом. Ми повинні виконати всі критерії і всі показники, які визначені нашою програмою реформ і які відповідають зобов'язанням України перед нашими міжнародними кредиторами. Тому уряд готовий не просто до публічної дискусії, а в першу чергу до прийняття державних рішень, як в питанні прийняття нового бюджету, так і в питанні прийняття змін до податкового законодавства. Підкреслюю, державних, а не популістських і непродуманих рішень. І з цього приводу ми будемо мати перемовини з президентом країни, ми будемо мати перемовини з парламентськими фракціями і обов'язково з Міжнародним валютним фондом і нашими зовнішніми кредиторами і нашими зовнішніми партнерами.